Я побачила, видите, яку краму. Я не могу прочитать її назву. І я побачила некую крисмасовскую пригожость. Давайте поглядим. Спочатку поглядим поза межами крамы. О, глядите. Я так разумею, что это посуд. Розный посуд, расписанный. Видите, як пригоже. Ой, як пригоже. О. А ось такі подушечки. Блюда, талерки. Еще фарфоровая, что ли, глядите, вот цукерница. Там еще якісь Санта-Клауси. Альбо навод Деда Мороза. Ну, давайте войдем и поглядим. Глядите, какое блюдо пригожее. Великое такое. І я не бачу. Може ви побачите кошт? Ну, наприклад, ось стол, глядите, як упригожений. Якими речами. Пригоже так. Ось такі салатниці різні. Тут такі сурветки. Ось такая трехэтажная. А вы глядите, какая пригожая статуэточка. О, ялинка фарфоровая. Это такая соусница или что? Это великая. А может глядится не великой? Слева по борту. Вау! Видите, який посуд пригожий. А, ось кошти, може, ось тут от. Ось талерка, це, наприклад. Я не бачу. Пробачте мене. Они специально, наверное, такие дорогие, что яны как бы не пишется так кошти, как не бачив, человек понравилось, взяв, да еще, потом платишь. А глядите, які стоять на верхнем поверсі. Ой, яка ялинка. Які солдати. Коняшка яка пригожая. А ось який сніговичок пригожий. Там ще далі, яка коняшка. Ялинка. Ну вот, это мы попали с вами. Это мы с вами попали. Какой-то эксклюзив. Какой-то мир пригожости. Ой, якое велизарное блюдо. Вау. Вельми великое. Можно правильно сказать, великое, а не велизарное. Ну, далее посуд таки больше, таки не крисмасовский. Зараз я пройду. Ну, здесь еще покажем. Вот как пригоже як. Ось такі овальные блюда. Чудовно. Ну, давайте подойдем, спытаем. Ой, добрый вечер, добрый день. Меня зовут Марианна, я из Минска, из Беларуси. Меня зовут Катерина? А вы литовка, извините? Я из Украины. Вы из Украины? О, слава Україні! Живи Беларусь. Живі. Дякую велике. Вельми приємно вас зустріти тоді. А може ви білоруську мову зрозумієте тоді? Я розумію. Тоді
Тоді я можу українською спробувати. А ви українською Ой, це вельми добре. Скажіть, коли ласка, що це за крама? Я впершиню. Ось я бачу, щось тут написано. Це що здесь? Це магазин посуду, дуже старий і відомий магазин. Він працює з 1748 року. Розумієте ви? 748 1748 году. Ну, не гэта крама працює, а гэты бренд. Саме виробництво. Да, і Німеччина, да? Німецька, так. І яны що роблять? Посуд і є окрема гілка, яка виготовляє сантехніку. Сантехніку так само. Але ми не співпрацюємо. Це зараз вони поділились на дві різні. Зараз що? Зараз це дві різні фірми. У нас Ага, і вони розділилися, так? Добре, і я ось бачу, ну, посуд от, до Рождества, да, до Крісмаса. зараз так, різдвяний, була ще великодня колекція, Яка? Великодень, Пасха. А, Великодень. А, це ви вже по весні, так. А Ага. зараз вже новорічний, різдвяний. Новорічні. І ось от я там криху поздимала, ось от коли давайте пройдемо, що тут я ще не здимала, що тут ось. Це фарфор, так? Так. От. Це теж. І це, не, я розумію, і от там, ну воно не Так, все порцеляна. новорічне. І там, де сірі стенди, це кістяний порцелян. Кістяни? Так, він виготовляється з додаванням кістей. Кисты, я даже не видела такое. А вот тут, вот давайте поглядим. Вот мне вот, ну, я хочу крисмасовское такое, новорічне. Ось, это конфеты, это что такие конфеты? Ну, це може бути для цукерок, для цукерок, горішок, да. для печива, для чого завгодно. Ну, пригоже, да. А вот я не бачу кошти, ціни. Ціни на великому посуді зверху, тут 65, 65, наприклад, така коштує, а гэта? 39. 39, так. 33. Ну, гэта ж старіший бренд, так? Тому не танні товари. Так, і дуже якісний. І вельми якісні. Ну, да, вельми зрозуміло. Зараз 20% знижка на все різдвяне. Зараз 20% знижка, так вельми добре. А ось, наприклад, таке велике блюдо, кольки коштує? Ця вже 118. 118. Це без знижки? Альбо Це вже... без. Від цієї суми буде ще мінус буде знижка 20, ви кажете, відсотків? Так. Добре. Угу. Ось як. Бачите, сябри, що? Ось так. Это вот что так у нас? Тягничок такий? Хто-хто? Тягничок. Так, Тягничок. це ось воно ось так іде. Дві деталі. Это такой комплект. Так. Типа вагончик, да? Тягничок и вагончик І такой. можна ще потрусити. Да, потрусить можна його. І кольки такий комплект коштує? От цікаво. 131 цей. Ой, ну так пригоже. Йо-моє. Є менший. Угу. Він 33. 33. Угу. А ялинка? Ялинка це підсвічник. Він 70. Это туди можна ставити під свічечку. Так, така пігулка, і потім через ці отвори вона. Так, да. А ось та статуеточка там, що там? Це теж підсвічник. Это так само підсвічник. Ага. Ой, як пригоже. Це коняшка така. І така. Так, і цей 65. 65. Ну вот, хто хоче зробити некий такий подарунок, може на місцях праці, там своїм босом, шефом, скинулись, да, колективчик. І на... Так. Подарунок для колег, тоді частіше за все купують іграшки. Що це? Іграшки прикрасені ялинкою. Это такая ялинка или что вы говорите? Ну, Игрушки. импровизованная. Это вы как бы... Ой, чтобы вешать... А как их побачить? А які у вас тут? А ось вони вийшли. Ага. Не. Они там есть, так? Вощаны, да? Те ж самые, альбо інші? Так, такі самі. Ага. І ось кольки, наприклад? Ці всі по 22. Кожная, да? Так. М. Є Так они тяжелые. Сябры, они его, гляньте.
Чуєте? Вони металеві. Металличные? А, они не побьются, вечные. Ось це буде теж порцеляна. Ці і ці. І це лімітована колекція. Вони до кожного року готують якийсь новий дизайн. А, Це лімітовано саме цього. это колокольчики, а як по-українську колокольчик? А як по-білоруську так само не йду. А это Ось просто якось. шарик, да? Так. Просто шарик. Ось, Ага. А это ви бачите? І кольки вони. Так само по 22? ці 26, бо це лімітована колекція. А, лімітована. А що тут ще з гэтих, ну, от є такий вінок, є солдатик, так? Є що? Але це для серветок. Для серветок? Да. А як? Туди вставлять, да? Отак Да, ну, згорнуть? коли, Отак? сервірують, Да. Угу. Вот, глядите. Вам все покажем. Ой, коли це просто сервирують. не ті серветки трішки. Ага. Ось так. О, бачите, як пригоже. Так, а коли шмат гостей, шмат серветок треба. І кожна така по 22. Ні, ця 9. А, ця 9? Ага. А які по 22? По 22 це оціночка. Ці всі. А от це по 9? Ні. А це інше. Це інше. Да. Розумію. Зараз розумію. Угу. Бачите, як вона нам Катерина розказала? Так надо вот делить. Угу. Ой, вельми цікаво. Цікаво, вельми вам ви розповіли. Да. А скажіть, коли ласка, ви литовську мову вивчили? Ну, трішечки. Трішечки. А ви ходите на курси? Ну, я намагалася, але я ще навчаюсь, то трішечки не встигаю, тому так, на практиці. А давно ви тут живете? Після війни з'їхали? Після, так. Трішки більше, ніж 2 роки. Якого року? Трішки більше, ніж 2. 2. Ну так ми сюди трапили у вересні 22-го року. От у вересні було 2, і ми так само трішки, ну муж і я, трішки більше, ніж 2. І ви так само приблизно? Ми у травні. У травні. Тобто 2,5 вже практично. А ви з якого місця в Україні? Я з Луганської області. Какой? З Луганської області. З Луганської. А потім в Харкові вже. Так ви менавіта за війни, да? Ну, как бы, про війну, з-за того, що війна почалася. Так, да. І що там зараз в вашому родному місці робиться? Окупація. Окупація. А родні свояки зосталися там? Бабуся з тьотею. А так, в основному всі теж. Хтось за кордону, хтось як і у нас. Хтось в Україні. Як і у нас, так. Ну, а ви сумуєте по родині? Хотіли б вернутися? А ви сподіваєтеся, що зможете вернутися чи ні? Ну, хотілося б вірити, так. І у вас ось тут що за значок такий? Ну, це прапор і герб, бо я погано литовською розмовляю, щоб... Ага, ви даєте приклад, що ви з України. А я от у мене зрок дренний, тому я не одразу зауважила. Велике дякую вам за розповідь, за вашу вот эту вот екскурсію. І зараз я вже как би спинюсь.